Незнайомими тваринами я не гралася. Не знаю, що робити з мавпою чи пінгвіном. Він, до речі, сухий, а не мокрий, а я думала, що мокрий. Страшні лосі та зубри, коли потягнути за ріг, повертають голову. Був там і вимерлий звір єдиноріг. Зовсім не схожий на носорогів. Носороги товсті і пористі, а єдиноріг синій, худий і весь переливається світлом. Леві і тигри лишилися десь ліворуч, слонів я теж обійшла. Через мавп проходили як же їх обійдеш, коли їх так багато, пробиралися серед рук, ніг, хвостів, голів, зубів, сонних мутних очей. Я не стомилась, і звірі всі були хороші, може, ще тому, що дуже чисті, нічим не пахли. Це я ще серед птахів помітила, як можна було б пробратися через таке величезне пташине сідало і не задихнутися. На фермах Хонкури какають на спеціальний конвейер, і то спробуй зайди на ферму, аж в очах сльози. В звіринці пахне звірами й тирсою, та навіть у цирку добре пахне кіньми. Ці звірі зовсім не пахли. Зовсім навіть шерстю. І пташка моя не пахла пір'ям. Тепер буде простіше, сказала вона мені, як вибралася з під чогось із копитами, рогами і плямами на короткій шерсті. Тепер знову під гору і є стежка. Стежка вела вгору по камінню. На кам'яних схилах, куди ми почали дертися, було трошечки сонячних плям. І багато багато всякого гаддя. Не люблю крокодилів, змій, великих, дуже великих і величезних, всіх із трикутними головами, що значить отруйних. Не люблю і вужів, ящерок та саламандр, і гуан, і різних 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 не знаю, як звуться, а папірчиків із поясненням, що це таке, на них наліплено не було. В птиці питати не можна, бо людський голос їх будить. Це буде жах, як ці всі штуки попрокидаються. Дивись, ствірінькнула пташка. Он вони, динозаври. Згори їх було видно ціла долина. Динозаври не спали. Бродили, сумні і кволі, великі й малі, ніхто нікого не їв. Між ними траплялися мамонти, дрібненькі, як собаки, як дивитися звідси. Вони були різнобарвні, дуже яскраві й плямисті. Зовсім не як у тих олегових фільмах, що він любив дивитися про праісторичні часи, де їх малювали сірими. Тут просто веселка, просто крильця метеликів, а над усім цим різнокольоровим місивом літали шкіряні птеродактилі, теж смугасті, червоні, сині, розмальовані візерунками і дивні пташки з зеленими і червоними грубими пір'їнами. Побачила! я бачила динозаврів! Я їх бачу, заклиналася від захвату пташка. Давай спустимося. А ти сама не можеш? Я сама, я ж. Ти мене доведеш до істерики, подружка!» – гаркнула Наташка прямо над вухом. Що за самодіятельність? Тобі нормальним язиком сказано!» Поведе неті. А ти що витворяєш? «Ні, ну ти блін даєш! Ну ти, блін, вообще!» Пташка, побачивши Наташку, спробувала сховатися за рештками мого стриженого волосся. Але неті її звідти видерла. А ти. гаркнула на пташку, ти понімаєш, що нарушать нельзя, присплю. І розмахнувшись, вона кинула пташку кудись назад та свиснула і полетіла під похмурим небом, як метеорит, залишаючи вогняну смугу за собою. Динозаврів їй треба було побачить. Завела тебе, блін, куди не треба. Не могла мене подождать, ні? Надо було пертись. Тепер ми спізнилися за тебе на корабель, прийдеться на попутних. Нє, ну ти мене просто до сказу сьогодні доведеш. Сказано тобі слухайся і не. Ай, да ну, тебе! Іди з моїх очей, бо я щас дуже свірєпа. Давай, давай. Куди? Між динозаври? Блін, ну шо ви всі причепились до динозаврів. Динозаври, капіць. Ще раз кажу, слухатися, мене нада, понімаєш, чи ти тупа. Ти мені скажи, куди йти, чого кричиш? Та он туди. Я глянула. Он там були якісь водорості, високі, як дерева, тільки в'ялі, обвислі, ніби политі де не де синьою фарбою. Я пішла між них, і сонце почало меркнути, ніби настав вечір. Стежка дедалі ширшала, поки не перетворилася на алею в парку, тільки замість дерев росло те щось, чому назви нема. Стемніло, ніби ніч. Я спіткнулась і налапала підошвами черевиків бетонні сходи. Зовсім тобі вихід зі стрийського парку. Он і ворота, свіжий холодний вітер. Я вийшла за ворота парку і опинилася в туалеті третього вагону. Електричка стояла. Я швидко вистрибнула з неї, боялася трупа. Електричка рушила, і я подумала, що я ідіотка. Де це? Якийсь перон, ніч, голова болить. Пішла за людьми у вокзал. Вокзал був дивний. Старий такий на стінах написи з твердим знаком: Зал Ажиданія для пасажирів первого класа, Зал Ажиданія для пасажира второго класа. І для чогось пам'ятники Леніну я їх аж три надибала, поки шукала розклад електричок. Ще до того, як знайшла його, зрозуміла, що це козятин. Мені ще боліво печений фастівською кавою язик. І тут я попила водички, а потім все таки купила пива. Електричка на Шепетівку, наступну мою злощасну пересадку, відходила за три години. Я сиділа між пасажирами невідомо якого класу, але пахли вони добряче, аж у носі щипало. Подивилася на своє пиво, але мені згадався його смак, київські бомжі і вперше побачений труп цигана крадія. Ковтнула гірку слину і сховала пиво в рюкзак. Може, потім знадобиться. Спробувала заснути, але весь час з'їжджала з твердого стільця, як тільки задрімаю, а крім того, було дуже холодно. Вокзальна світла ніч, оголошення про поїзди, сизі люди, сонні очі, дохлі метелики. Ліворуч від мене старенька бабця їла шпроти з бляшанки, чмакаючи і заїдаючи цибулею. Я ковтнула слину, облизнулась і подивилася праворуч. Праворуч на порожньому кріселці лежала забута кимось газета. Я взяла її і стала читати дурні статті про те, як знаменита модель готує собі сніданки і яка хата в якогось продюсера, що його прізвище я вперше побачила якраз у цій газеті. Нічого, підійде, аби не думати про смачні шпроти з цибулею. Блукаючи поглядом між фотографій і анекдотів, я помітила щось дрібно написане олівцем так дрібно, що на силу розбереш, шумерським звичайно. Коли в підземний світ зійду я. Було там написано Коли в підземний світ ввійду я, на кручах поминальних заплач, про мене Забий у барабани, богів обійди, лице роздери. І, хоч тут не було слова інанна, я й так зрозуміла, що це знову цитата з того самого, чого я не читала. Навіть не злякалася, тільки цікаво, Хто це все пише? Хто лишає мені надряпане на газеті шумерськими знаками, точно знаючи, що крім мене ніхто й уваги не зверне, бо ніхто не розуміє цих знаків. Може, він десь тут, у цьому залі? Сидить і сміється, дивлячись, як я читаю. Зловтішається. Встала і почала обходити вокзал. Вийшла на вулицю холодно, ніч. Дві повії лаялися з міліціонером. А що я такого робила? А чим ти докажеш? Ти що, застав мене за. Далі матами. А що, Наташка досить пристойна дівчина. Що її довело до того, що стала Неті? Повз мене пройшов міліціонер і підозріло подивився. Ну його піду знову вокзал, а то ще перевірить документи, а, а в мене нічого нема, дякуючи трупу цигана крадія. Людей у нічному вокзалі було мало. Довго читала розклад, обійшла всі пам'ятники Леніну. Посиділа на підвіконні, посиділа в туалеті з півгодини, поки тітка, що роздає при вході туалетний папір і збирає гроші, не стала стукати в дверці. Нарешті приїхала довгождана електричка. Я влізла в майже порожній вагон і одразу побачила Наташку, що мирно читала журнал, ніби вона теж їде на Шепетівку. Ну що, пішли?» І пішла вперед, а я за нею. Ей, крикнула їй у спину. А де цей? Що плату збирає. А ти що його не бачила? Ні. Козятин Шепетівка. Четверта брама. Туман густішав, густішав, і вже не видно було навіть Наташки, але чути якісь звуки, шелестіння, ворушіння, попискування. Туман став настільки густим, що не бачила ніг, тільки відчувала лоскіт. Пішли, сказала мені з туману Наташка. Тут не можна стояти. Розуйся, а то розкришиш хмари. Я роззулась і сховала черевики в рюкзак. Роззулась, сказала туману. А, хорошо, тоді бистренько. І осторожненько, тут всякі комарії мошки. Не переживай, вони не жаляться, але в очі можуть влетіти. Туман розсіявся то просто була одна з хмар. Ми вибралися нагору, і більше вже туману не було. Ми йшли по хмарах. Хмари були тверді під ногами, пружні і крихкі, вони берегли свою форму, хмар було дуже багато, і звідкись зверху все падали нові, холодні, прозорі, як туман. Спочатку такі, що крізь них можна було проходити. Але за хвилину вони вже застигали, в'язко липнучи до рук, ноги з них доводилося висмикувати, як із тіста, і поки дійдеш до кінця, вже бредеш поверху застиглої теплої маси, схожої чи то на крихку гуму, чи то на тістечко Безе. Поки хмара ще не застигла, комашня летіла туди, визбираючи краплинки води. Комашня була різна дрібні мошки, великі мухи, всі сорти і всі види комарів, навіть ті, що вимерли, і навіть ті, яких ніколи не було. Я, наприклад, там бачила бородатого гігантського комара, який мав жало товщиною з олівець, а ще богомоли, бабки, великі, величезні і гігантські, якісь істоти, з пазурами, крилами, що відливали жовтим. Уся ця зграя в хмарі вилася, ворушилася, тріщала і раптом кидалася геть на всі боки із шаленою швидкістю, як тільки хмара вмирала. Десь у глибині, між застиглими хмарами, в щілинках. Повзали таргани, павуки, мурахи, вимерлі комахоподібні черепашки, чорні, чи то гусениці, чи то рачки, хрущі, кольорові жуки, жуки, розмальовані, як писанки, жуки з голками на панцирі, жуки з рогами. Я не знаю, як вони називаються і, і чи вони взагалі названі. Спочатку боялася когось задавити, але побачила. Тут навіть як наступиш на яку козявку, вона просто втиснеться в м'яку хмару, замре в тебе під п'ятою. А потім поповзе далі, як тільки ти забереш ногу. Гірше було з гігантськими, давно вимерлими комахами. Вони всі десь лежали чи повзали між нижніх хмар, глибоко в безодні цього світу між воротами, але траплялись і такі герої, що виповзали наверх. Ті поторочі незграбні, лискучі, часом вкриті хутром або з великими зубами, що не влазили в пащу, вони бридко стрекотали, пробігаючи, проносили над нами товсте прозоре пузо, незграбно ставлячи лапки. Падали, плутаючись у своїх довжелезних тоненьких ніжках і лежали, так дригаючись, а хмари опускались і накривали їх, тягнучи вниз. Часом траплялися слизькі розчелени, прірви, де хмари, хмари, хмари одна на одній, аж доки око бачить. І де не бачить у тих неосяжних глибинах теж, напевне, були вони. По стінках розчелен догори лізло всяке крилате і лускате, і вниз так само провалювалося, сповзало. Щілини прірви було видно здалеку, вони ніби диміли, то над ними вились дрібні мошки. Не переживай, що ти боїшся. крикнула Наташка, не роздушиш, тільки в оту яму, ну тіпа щель з комарами, не впади, бо я не знаю, коли тебе звідти достать зможу, вмреш із голоду, поки будеш туди падать. Я уявила собі, як день за днем лечу між хмарами і в мене затремтіли ноги. Звідкись вирвався маленький вітер смерч і крутив моє обкромсане ножем волосся. Були тут не тільки біленькі хмарки, а ще здоровенними пластами грозові, тугі, як міцна гума, як повітряні кулі, і у них усередині рвалися, викручувалися блискавки. Крутились і світились під ногами, аж страшно ставало, що хмара ними розірветься. Що далі, то вони яскравішали. Чи то просто темніє? Це темніє?» – спитала Наташку. Да, хмари кончаються. Щас буде інтересніше, тільки не відходять від мене далеко. Почалася якась ніби дорога, мощена шорстким камінням. Щось гостре на тій дорозі впивалось у босі п'яти. Стало темно темно, і пусто. Так пусто, ніби тут не було повітря, ніби нічого не було, тільки дорога посипана чимось гострим, і трава чорна чорна, яка швидко росла. Трава по узбіччю. Звідки сішло слабесеньке світло? Чи то від дороги, чи то світилася трава, не могла розібрати. Мов сліпа, мацала те каміння, клала долоню на траву і відчувала, як швидко ростеться трава, яка вона колюча і важка. Вона дереться кудись угору, протискаючись між пальцями все вище, вище, а з землі вже росте нова. І де вона дівається там? Підняла голову, глянула. А там було небо і багато зірок. Чорне небо і зірки, як сніжинки по гладкому льоду, замерзлого ставу. Багато, гострі, розвіяні. Чого я їх раніше не помічала? Скільки ж читала про ті зірки, бачила фільмів, де героїня ними милується, вони ж мені з самого дитинства так притерлися, що вважала ганебною попсою очі до них підняти. Хай романтичні лохи вдивляються і складають погані віршики. Ні, ні, я не стану, як вони сентиментальна і в рожевому платтячку. Я шукатиму красу не там. А тут зірки. Дивися, слухай, і не задавайся, бо. Хоч ти й одержима шумерською богинею і нанною, але ж насправді ти Марина Чех, людина, і не дано тобі більше за інших людей, і опинилася ти тут не тому, що в тобі древня богиня, а тому, що ти, як мокре перелякане щеня, шукаєш Артура і готова шукати його де завгодно. Хоч він і помер. Тут я збиралася була подумати якусь банальність і розплакатися, але замість того закричала, бо я вже летіла до них. Бо не було дороги, трави, не було світу, тільки повітря зроблене з нічого, і зірки, зірки, зірки. Всюди вони. Якщо довго дивитися на якусь, вона тьмяніла, світло їй мінилося, потім яскраво спалахувала знов і швидко гасла, жовтіла, червоніла і зникала зовсім. Крім того, зірки ворушилися, відходили назад чи вперед, а я летіла, летіла, тобто я й не розуміла, що лечу, поки не побачила. Наташку, вона як ракета виринула звідкись, важко дихаючи, і як риба звиваючись усім тілом, ніби кругом була вода, і наздогнала мене. Ну ти і преш, сказала, як на пожар. Затормозив, спієш, не переживай. Щось величезне, просто гігантське пролетіло над нами. Це що? Та комета. А чого вона така, як льоду кусок? Насмішила, подруга. Ти що, астрономію в школі не вчила? А яка вона должна бути? Комета вона і в Африці комета. Так і правда, астрономії я в школі не вчила, тільки я цього на казати не буду. Астроном у нас був молоденький, прямо після інституту, ще й тупий якийсь, все травив анекдоти, цілі уроки. Анекдоти були старі й плоскі, то я читала з під парти Анджеліку, маркізу ангелів, і інші такі самі цікаві книжки. З усієї астрономії знаю тільки, що земля кругла і крутиться навколо сонця. І то цього нас ще в третьому класі на природознавстві навчили. Наташені ноги миготіли мені перед носом, стоптані підошвою легких черевиків, налиплі на них травинки і камінці. Я подумала А може, і мені взутись? І коли вона встигла? У сумці в мене бовталося пиво, товклося об черевики. Нащо я його тягну за собою? І ноги мерзнуть. Холодно. Наташка озирнулася, чи я не відстаю, і покликала. Я полетіла швидше, хоч це ніяк не відчувалося, тільки вона стала ближчою. Дві зірки опинилися зовсім біля мене, стали не просто іскорками, а такими гарячими кульками. Коли я дивилася здалеку на них, то здавалося, що то одна така велика, а як підлетіли дві. Ми летіли, а вони змінювалися. Спочатку одна з них була за великою, а друга ледве видимою. Потім друга все яскравішала і яскравішала, ніби забираючи силу і світло в першої, а перш. Я думала, і друга тепер згасне. Вона ж забирала світло в першої весь час. Але вона тільки ясніше горіти стала. Світилася, більшала, аж тут я помітила, що та перша не зникла зовсім, а маленькою жариною світить, підступаючи до тої яскравої все ближче ближче і раптом раз. і втягнулась у неї, впала, злилась, але замість нового спалаху та друга зірка стала вигасати. І коли я, відлетівши, оглянулася на неї, вже ледве помітно блимала червоним. Що це з ними таке? спитала в Наташки. Кажеться, називаються парні зірки. Тобто, ну, жизнь у них така то супернова, то червоний карлик. Я не думала, що вона знає такі слова. А ти що, добре знаєш астрономію? Ну, да, я даже поступать думала. Але потім забеременіла і які вже там поступання. Хм, справді, які вже тут поступання. А що з цією зіркою далі буде? Стане чорною діркою. Знаєш, що це таке? Ну, вроді там часу нема, вона така здорова, що світло своє до себе притягує. Ну, понімаєш, ти хоч фізику учила в школі? Ні, не тільки в школі, я по фізиці п'ять маю, я екзамен здавала. Тільки на тасці я цього теж не стану розказувати. Тим паче, що я тоді здерла все з конспекту, ще й не зі свого а з Олегового. і задачу він мені розв'язав. Тоді ми ще з ним просто були, одногрупники. Він так за мною ходив, ми в парку гуляли ночами, я йому розказувала про своє нещасне кохання, а він казав Змерзли руки. Дай зігрію. Наташка вже маячила так далеко, що я злякалася, не до жину. Заблуджуся і буду вічно дивитися на зірки, як вони танцюють у парах, як старіють і як з'являються. Як вічність спить у чорних дірах, як літають комети, народжуються планети, астероїди. Вивчу астрономію краще за Наташку, тільки навіщо воно мені буде тут. Наташко. крикнула я вже, як її догнала. А ми в космосі. Да ні, ми між воротами. Ми ж увесь час, між усякими воротами. Ну і тут всяке насипалося за тисячі років, сама понімаєш. Хмари там, ну а тут собрані всі зірки. І що з ними робилося? Ну, вроді, як всі небеса із самого початку. Небеса вічні. А ти що бачиш тут край, да? Я не бачила. Скоро почалася знову та сама дорога, і я подумала, що нарешті кінець цьому холоду і незрозумілим зіркам. Не заплутайся в траву, крикнула Наташка, маючи на увазі ту чорну траву, що росла на узбіччі. І я зразу ж запуталася. Трава була висока, чорна, колюча і тверда, дуже швидко росла. Одна травина прорвала мені штанину і росла далі, спробувала її відламати де там. Стеблина товщала, з неї відгалужувалися все нові стебла десь високо, і вже мене трава піднімала вгору на якомусь ніби листі. Гострі травини тикались п'яти і дряпалися, відбивалися від них. Наташка! закричала, рвунулась і вирвалася. Роздерта штанина затріщала. Ну, от, тепер я зовсім як дура. Що таке? Та вже нічого. Штани порвало травою. Що це за гидота?» Це темна енергія. Що? «Да я сама не знаю. Об'яснили мені, темна енергія, ну і хай буде, мені що. Я б тут мозги зламала, якби все питалась понять. Сказали, це те, що нашу галактику розпирає. Скоро розіпре так, що ніяка ракета з неї не вилетить. І нащо мені були от ті всі дурні жіночі романи, які я читала з під парти на астрономії? Та не переживай, подруга!» – втішила Наташка. В житті все одно всього не успієш і всього не поймеш. Дай толку. Отамо двері. А ти чого ніколи за мною не йдеш? А я тут знаю другі тропочки дорожечки. Я ж неті, а ти і Нанна, так що у тебе своє шуруй. Тобі можна тільки через ворота. Я пошурувала і прийшла до електрички. Я дивилась у темне вікно, а електричка їхала. Ліхтарі, часом станції, перон, будка, крайня хата. Потім велика станція кінцева. На вокзалі було дуже холодно, я ще попила кави, ніхто не швендяв, спали навіть настійкіші бомжі і міліціонери. Я пішла по перону на якусь тупикову колію, де стояла електричка з погашеним світлом, темна, з відкритими дверима, а проте в неї ліс якийсь дядько, ще й торби тягнув. Молодий парубійко кримінального вигляду. Курив у тамбурі, куди поїде електричка? спитала його. Наздолбуну, відказав парубіко з інтонацією Наташки Неті. Я подумала, що мені щастить. А коли поїде? Десь через минут сорок. І в тій електричці, яка стояла і чекала свого відправлення на здолбунів на якісь тупиковій колії, теж спали люди. Зайшла, ніби порожній вагон, а брехня. Просто всі сплять на тих лавках із обідраним дермантином. На силу знайшла дебі собі прилягти, бо втомилася я, ледве дибила, і голова мені боліла, аж репалася. Поспати би трохи, хоч поки рушить, хоч півгодинки, хоч трошки. Проклята ніч. І ще я подумала, що нікуди не буду ходити, вляжусь на лавку і спатиму до самого здолбунова. Тільки квитка куплю, якщо тут продаватимуть. Так і зробила. Хтось поштурхав мене. Ей, дявушка. Дівушка, я відкрила око, той самий кримінальний гопник. І з такими краще не говорити і. І заплющила око. Але він навідчепився. Дєвушка, вас там спрашиває один мужчина. В тому вагоні? Нє, ну в натурі. Мужик питав. Може, твій якийсь знайомий, він тебе на пероні бачив. Ну, сходи, чо тобі? Ну, і зараза ж. Я встала з лавки, злюща, готова порвати на шматки всякого мужика і цього гопника за У вагоні вже світилася лампа, ледь-ледь тупо так світилася, і електричку хитало. Ого, а я проспала ніяк не менше години і не помітила, щоб два дні спати, не прокидаючись, а треба кудись пертися. Я боялася дверей у тамбур, боялася з'єднань між вагонами, але нічого, все пройшло нормально. У сусідньому вагоні сидів якийсь інтелігентного вигляду старенький, в піджачку клітчастому, з сивим волоссям і в окулярах. Біля нього лежала розгорнута книжка. В книжці закладка, а на закладці написано: Демони ануннаки і нанну хапають. Хто із тих, що спускалися до підземного світу, повертались зі світу підземного. Шумерськими, звичайно. Я застогнала. Мовчки в думках і кинулася звідти геть, і в тамбурі, звичайно, звичайно, ясно, що він там стояв. Він сказав мені: Плати. Я спитала, чи підійде конспект, але він не відповів, а взяв мене за руки, ух, якими холодними і дубовими пальцями. Шепетівка з долбунів п'ята брама. Наташка. А куди ти мене ведеш? Проснулась? Ні, ти що, серйозно ведеш мене це саме де мертві? А ти думала це все ігрушечки? Все серйозна, подруга. Осторожна. Як бач, що воно летить, то обійди. Воно, котре летіло. Було якоюсь чи то сірою прозорою хусткою, чи то шарфом довгим. Спочатку я навіть думала, що це такі великі шматки павутиння, але воно було міцніше за павутиння. У цьому місці його літало багато, якийсь невідчутний вітер носив прозорі сірі шматки, і Наташка сказала, що треба від них ухилятися, бо такі правила в цьому місці. Я, щоправда, одне зловила, і мені одразу стало так сумно сумно, і будинки кругом мене засвітилися вогнями, заблищали зорі на небі, і якась мелодія, і пахощі матіоли, і я відчула, що нещасно закохана, юна і щаслива до сліз. А потім усе зникло. Знову ці порожні будинки, які не можна чіпати, бо, хоч і мають вигляд кам'яних, а як торкнеш, наприклад, двері, щоб відкрити і зайти, то будинок одразу розсиплеться в пісок. І будеш збирати його по піщинці, поки не стане як новенький, пообіцяла Наташка. Ух, сказала я, коли павутинча стахустка відлетіла. Що це таке? І витерла сльози. Це поезія, пояснила Наташка. Ну, це ті типу, стихи, ну, каторі були забуті. Осторожно, кажу тобі, тут є всякі, є такі мерзкі, що будеш від них ригати. Ми йшли різними вулицями, повертаючи праворуч і тільки праворуч. Переходили дороги, ніде не було людей, не було автомобілів ніякого руху. Іноді над нами висіли тролейбусні дроти, а частіше ні, бо ми проминали безліч дуже старих кварталів, де стояли дивні такі ліхтарі, явно не електричні, а одного разу виблукали на якийсь провулок із косими будинками під соломою, весь у калюжах, посипаний сміттям. Зараз якраз ішли по бруківці, а навколо стояли якісь триповерхові будиночки. Не один біля одного, як я звикла бачити по старих містах Європи, а й з проміжками між ними, відгородженими стінками зріст людини. Я спитала, Наташку, там дворики, щоб діти гралися? Там туалети. Ну і смердить там, добре що не чуть. На розі цієї вулиці був колодязь із відром на цямрині. Я нахилилася побачити воду, але води не було, сухий. Одразу за поворотом пішла якась трохи знайома вуличка, десь я її бачила з такими дуже ошатними будиночками з темної цегли, з білими вікнами і великими залізними гаками під самим дахом. Це Амстердам? спитала Наташку, але вона не знала, сказала мені, що ніде не бувала, крім Львова ще свого родного городка Рафаловки, де наші з мамашкою корені. Я згадала Амстердам. Ми багато поїздили з Олегом автостопом по Європі того літа, коли закінчили бакалавра і поступили в магістратуру в могилянку. Ми були і в Амстердамі, і у Франції, Німеччину всю об'їздили від Кельна до Франкфурта на Майні, і в Австрії були, і в Угорщині. Я тоді хотіла добратися ближче до колишнього межиріччя або хоч до Єгипту, але грошей не було, от і подалися до Європи. Ночували по хостелах, їли, що попало, мене аж живіт скрутив до кінця другого тижня. Тільки я ту Європу не розпробувала, занадто швидко воно все було. І до Італії ми так і не потрапили, бо мені погано було і довелося скоріше додому. А я досі хочу в Італію, там Флоренція, де Данте жив. Хоча що той Данте знав про пекло. Так ми потрапимо до пекла. Ну, типа того, хоча й не зовсім не знаю, як тобі об'яснить, я там ніколи не бувала. Да ти сама знать повинна, ти ж і нанна, ні. Ну, мені, знаєш, інші речі розказували, яке мені діло до вашого пекла. Так чого ти туди сунешся? Я не сунусь, це ви мене тягнете. Я? Подруга, ти що? Я тебе кудись тягну? Да мені лишній геморой з тобою цяцькаться, тягнуть тебе, думаєш просто? Ти ж не душа безплотна, як положено. Вибирай тут тобі, щоб і не влізла нікуди, і не потрощила нічого. Думаєш, приятно мені оце? А чого ж робиш? Бо ти йдеш. Захотіла йти, то що я можу? Я ісполнітель. Знач мене тягне той труп. Да він теж ісполнітель, подруга! ну ти ж сама схотіла, ти що? Вона ж обернулась і спинилася. Я нічого не сказала. А що я мала їй казати? Між вулицями траплялися якісь чи то парки, чи то скверики з лавками, з доріжками або просто з утоптаними алейками, які ми швидко проминали. У тих парках ворушилося якесь життя, і, придивившись, між двома цілком індустріальними вулицями, я побачила, що там між паркових дерев живуть фауни, дріади і німфи. Вони повсюди бігали, танцювали, спали і просто сиділи. Голі було як на нудиському пляжі. Ніби нічого страшного, але незручно і трохи соромно. Краще дивитися собі під ноги, а то ще подумають, що витріщаюся, ніколи не бачила. Німфи спокійненько рвали хирлявенькі квіти, на які Наташка навіть наступити випадково боялася. Плели з них вінки, вплітали в коси одна одній, встиляли ложа для когось. Потім забували про ложа, кидали вінки, де попало, і бігли танцювати або грати в якісь ігри. Тоді знову плели вінки. Фауни дули в дудки. Підбирали кинуті вінки, щоб одягнути собі на голову, залицялися до німф або просто нападали на них з за квіткових кущів і тягнули кудись, може, до тих устелених квітами лож. Тільки одна нещасна білява німфа, вквітчана в запилені прив'ялі листочки, безутішно ридала. Німфу ніхто не чіпав. Вона так плакала, що була вся мокра від сліз, блискуча, і волосся позлипалося у вологі кучерики. Аж шкода. Е, ну, слухай. А чого ти плачеш? Німфа заридала ще сильніше. Не трогай її, обернулася Наташка. Отак. вирискнула німфа, стисла мокрі кулаки і підскочила. Нікому нема діла до мого нещастя. Будемо жаліти інших німф, більше вартих жалості. Кого? Калісто, Іо, Діону? Ах, бідні нещасні, безсоромні коханки Зевса. Ах, як же нам вас біднесеньких шкода? Ми про вас поем напишемо, міфів наскладаємо, картин понамальовуємо, статуй, мозаїк, малюнків. Ми своїм дітям уб'ємо вас у голови, щоб ви вічно жили і ніколи не померли. Бо ж ви варті того. Хіба ні? Та що вони хорошого зробили? Чим мали право прославитися? Дури! І подивись, подивись, вони не помруть. Телиці безмозлі, безликі перелякані, тільки й уміють, що ніжно зітхати й очі опускати. А я. Я була красива, розумна. Я була особистість. І ніхто не заперечить із тих, хто мене знав. Я думати вміла, і я не одна така. Скільки нас тут пропадає на задвірках, на смітнику? На смітнику. І що ти думаєш? Що ти думаєш? Навіть ті німфи чиї струмки пересохли. Ті дріади, чиї дерева порубали, щасливіші за нас, бо вони в Аїді, там, де наш вхід у Потойбіччя. там щасливі ходять у вічній темряві. А ми. Ми. Знаєш, хто це все? Це ті нещасні, про яких забули, яких замінили. Знаєш, як це? Ти берегла джерело, і тут приходить нова і каже, Я тепер, я нова. Мене звати отакто. Я тут тепер живу, і мені будуть усі жертви. А ти пропадаєш, тебе вже нема, і біжиш лісом, як п'яна, біжиш, біжиш, не впізнаючи нікого, ручи сукню об дерева, летиш кудись уся в сльозах, і богів зовеш і просиш помогти. А боги глухі, боги вічно глухі, боги нічого ніколи не чують, коли їм треба почути. Глухі, бо вони мертві боги, народжені для того, щоб померти, народжені для смерті. Як ми. І вони нас бояться, вони бояться нашої смерті, бо то буде і їхня смерть. І я бігла. Скільки бігла, і я кликала Геру, бо Гера мене любила, і Гера перетворила мої сліди на квіточки. І я жила не тут, о, ні. Можете не вірити, але я жила в Аїді як порядна. Поки легенду про мене, про мої сліди, про Геру переказували, доти і я була там у вічному спокої. Серед дерев, що не відкидають тіні, бродило в білому між тіней, що вічно шукали когось, між мільйонів однакових у білому, обличчя яких закриті, і сліди їхні невидимі. Я жила. Ніхто мені не вірить, але так і було. А потім легенду про мене забули ох, як тяжко, ох, сил нема про це думати. Її забули спеціально. Її забули на догоду чоловікам, що стали правити світом. Та, замість мене, замість мене сталі оті дури з коров'ячими очима і покірними руками здатні тільки падати перед чоловіком і читати по очах його бажання, ставати для чоловіка парою чобіт, потрібних, коли дощ, і закинутих у куток коли сонце. Але хіба чоботи ображаються? А мене, мою легенду, мою геру. Нас оббрехали, всіх обрехали. Все, що було, оббрехали й опошлили, зробили з прекрасних жінок курей, ревнивих тигриць, що поїдають одна одну. Тільки дехто, Харікло, яку любила Афіна. І. Ні, ні. Я б давно вже пішла, але мокра німфа тримала мене за руки. Весь час, поки вона кричала істерично про ту свою біду, я делікатно намагалась піти, але вона вчепилась у мене, як рак і ніякими силами не можна було. Чим її не влаштовує цей парк, де ростуть рослини, світить сонце, і можна робити, що хочеш, я не розумію. Чим їй кращий темний, затхлий аїд. Я, вирвавшись нарешті, побігла за Наташкою, але німфа наздогнала, як кішка вчепилася нігтями в мої порвані штани і тягнула до себе Слухай, не йди. Я рідко з ким балакаю, але ти. Ти така, як я. Я бачу тобі сестру. Ти можеш бути великою, і ми, і ми разом. Слиш, дівушка, обернулася Наташка, ти о чому тут базариш? Не шариш, що ця баришня йде туди, звідки не вертаються, і чим вона тобі там поможе, інтересно. Німфі дійшло. Вона пустила штанину і розгублено закліпала наївними блакитними очима. Я просто побачила в ній пекучу, злу гарячу любов, яка жити не дає, тягне рве кудись гонить. Любов і заздрість. Ти не бачиш? Воно ж горить там, у ній. Я й подумала. Індик думав, одрізала Наташка. Іди вмивайся, а то вже утупіла вічного свого плачу. Іди, йди, проспи, сляж, да водички попий, і щоб я тебе більш біля стежки на сто метрів не бачила, усвоїла. Німфа щось лепетала. Бач, спитала мене. Тут нікого трогать не можна. Вони тобі голову заговорять. Ще повезло, що на цю напала, а є такі, що бігли б за нами аж до воріт і читали б длінні вірші або співали якусь занудну піснь. Та нормальні німфи. Просто прелість. В них усіх якогось болтика не хватає. Не зря ж вони тут, а не в тому своєму, як там його. Ну, ну неважно. Пошли і не трогай більш нікого. А чого вони всі тут? Так а де їм ще будь? І ми вже пройшли сквер. Бачить вона в мені, німфа. От і розгледіла потвора забута, а не її діло, кого я люблю. Тобто любила, бо як його тепер уже любити, коли він помер. Отуди. крикнула Наташка, і я пішла в якусь вуличку, в стулену з хаток, збитих із картин. Хтось поштурхав мене. Ей, дівушка! Дівушка! Я відкрила око, той самий кримінальний гопник. І з такими краще не говорити. І заплющила око, але він не відчепився. Дівушка! Вас там спрашиває один мужчина. Ну, в тому вагоні. Нє, ну в натурі. Ну, мужик питав. Може, твій якийсь знайомий. Ну, він тебе на пероні побачив. Ну, сходи, чо тобі? Ну, і зараза ж. Я сіла на лавці. Такий мужик старий в окулярах. Ну, ті очках, ну да. Ну, і хай собі обійдеться. А ти куди їдеш? Ще тільки знайомству в електричці мені не вистачало. Я їх маю по самі вуха досить із мене. Зазнайомилась у юності, коли їздила додому, якщо у Львові вчилася. Привіт, здоров, потім розкаже тобі все своє життя і всі свої проблеми, а потім ще попросить телефончика. І тобі свій продиктує, я їх на руках писала ручкою, щоб потім змити й забути назавжди. І телефончик, і людину. А це що за станція була? спитала, бо вже, напевне, скоро здолбунів. «Цвітоха була, щас буде Славута. А ти куди?» А ти? Я до Славути. О, знов пощастило. Зараз він вийде, і я не буду слухати історію про те, як він женився, і що його пакчерка дворічна, хороша дівочка, але ж не дочь, понімаєш? тільки чого ж я завжди в тій цвітосі прокидаюсь, як би міцно не спала. Тому що тут мій двоюрідний дід повісився, приїхав сюди і повісився. Чого його аж сюди понесло? Тиждень шукали потім. Все це якось небезпечно. І ці твердження, що і нанна йде до світу мертвих. І неспані ночі, і ворота, які я проходжу, і Наташка неті, провідник сторож світу мертвих, і труп. Усі ті світи, які я бачила мертві предмети, мертві звірі, мертві рослини, мертві міста, зорі, хмари, забуті вірші, забуті німфи. Ще риби можуть бути мертві. Напевне, далі будуть риби. Куди несе мене? Чо цей гопник так якось дивно на мене дивиться? Штани порвані і сама схожа на опудало. Коли він вийшов, я подивилась у вікно. У вікні нічого не було. Лишилося мерзнути, бо звідкись дуже дуло, і думати про смерть. Ніхто її не хоче. А як уже хто каже, що любить смерть, то тільки якусь кров, маніяків, убивці, дурні детективи, мертвяків, що з могил повилазили, страшні історії про вампірів, нічні походенькі отуму тушку. Ну, ясно яку. Хіба це смерть? Це таке саме життєстверне фуфло, як і гамбургери. Пам'ятаю, як я боялася в першому класі, як хоронили ту дівчинку, що попала під машину. Вона пішла до бібліотеки по книжечку, перебігала дорогу і її збила машина. Тоді півшколи йшло до неї додому подивитися, як вона лежить у великій кімнаті в труні. А другого дня, коли її ховали, заносили до школи, і наш завуч читав довгу промову з листочків, укладених у папочку. Потім ми з дівчатами бігли попереду труни, кришили квіти і кидали їх на дорогу під ноги всім, хто був далі. Якась бабця дуже кричала Не робіть, не робіть, так не можна. Ви кличете другий похорон. За тиждень будуть другого, кого ховати. Казали, що мати тої дівчинки потім ночами сиділа біля вікна, не спала, казала, що чекає, просила не заходити до кімнати. Бо її дитина тут є. Але як тільки запалюють світло чи хто заходить, то вона лякається і йде. Потім був такий час, якраз після того, як мені сказали, ну, як мене зробили і Нанною, я так боялась і хотіла зробити щось над собою, щоб померти. Мені дуже подобалось уявляти, як я помру, як мене покладуть у труну в гарному платті і обкладуть квітами, як приходитимуть люди. Як у хаті позавішують дзеркала, зупинять годинники, заклопотані і заплакані родичі будуть кудись дзвонити, бігати, привозитимуть вінки, ставитимуть їх у коридорі, знайомі і чужі зітхатимуть, що я померла, така молода і гарна, ще й наклала на себе руки, і буде пишний похорон із музикою, сльозами і красивим катафалком, а вінки вестимуть за труною окремою машиною. Щоправда, це вимагало якогось гуманного способу самогубства, бо ж відповішення посиніє морда, від отруєння теж здається, різати жили негарні руки, а руки повинні гарно лежати, схрещені тонкими пальцями. Коли ж я робила всі ті спроби самогубства, скільки їх було, що вже й рахунок утратила, то чогось забувала про красу похорону зовсім. Вістериці, ридаючи, я вішалась на своїх цупких дитячих колготках чи на маминому шовковому шарфі, їла, знеболюючи жменями, а потім бігла до туалету і від переляку голосно верещала або ще зачиняла двері вікна на кухні, відкривала газ і, ридаючи, мила посуд, щоб чимось зайняти руки. Газ – то особлива Гедота, що до нього таке примішують, що ніяк не можна витерпіти. Не знаю, чого я так любила про те все думати. А потім був Макс Сідоров. Мені тоді було 16 років, я збирала абрикоси. У нас була абрикоса, росла під будинком на нашому городику. Такі є маленькі латочки городів під балконами, що там влазить тільки трохи моркви, щавель, петрушка і пару рядочків цибулі. У нас там ще росла абрикоса, баба посадила. Збираю, і за спиною мені ніби щось пролетіло, гупнуло. Я не обернулася, далі збирала. А повз мене малі діти багато біжать кудись і верещать, верещать, як дикі, верещать, він убився. Але він не вбився зразу, коли ми біля нього стояли, то ще дихав, і серце билося. Лежав на спині, очі закриті. Коли дядя Ігор, він лікар, він живе в нашому будинку, прибіг і підняв йому повіку. Зіниця була дивна, не кругла, як у людей, а видовжена така, як у кота. Дядя Ігор сказав. Усе. Підняв голову, глянув на блискучу шибу відкритого вікна на восьмому поверсі і сів на землю і нічого не став робити. Діти лишилися там стояти, а я пішла, бо мені стало дуже жарко, і захотілося в туалет, і не хотілося побачити, як він помре. Він із хлопцями украв паспорт в одного роботяги, а потім вони злякались і спалили документ, а потім розбіглися всі по хатах, і от він з переляку... Він лишив записку вдома. Прощай, мамо, їду на той світ. Макса ховали тихо, і на похороні всім було соромно. До школи не заносили. З того часу я ніколи більше не робила спроб накласти на себе руки. Перед шлагбаумом на переїзді, який минала наша електричка, стояла і чекала швидка допомога. Я здригнулася. Швидка допомога це ще один привид смерті, якщо десь вона стоїть. Наступним за нею стоятиме катафалк. То мені так здавалося, завше. Наша сусідка, стара жінка, приходила до нас дзвонити своїм подругам і довго розказувала їм різні історії про хвороби і смерті. Там завжди фігурувало, і визвали вони скору помощ. Коли ця сама скора приїхала за її чоловіком і забрала його в лікарню, я думала, він назавтра помре, а він помер аж через місяць. Та сама скора чого? Привезла його тіло, і поки ми допомагали прибирати в хаті, переставляти меблі для похорону, воно лежало на підлозі, одягнуте в той самий спортивний костюм, який він постійно носив, тільки обличчя було прикрите рушником. Особливо страшно той спортивний костюм, шерстяний, витертий, поморщений, приношений. Потім, уже як у труні, то не страшно, урочисто. Електричка стала гальмувати і пішли з боку вагони, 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 все товарнячки. Це значить, Долбунівська була швидка. На станції світало. По вокзалу тинялися дві козаспаних студентів із сумками, брали квитки на потяг до Львова, і одна студентка з сумками і батьками. Мені не вистачило грошей на квиток на той поїзд, а якби не забула студентського вдома, то вистачило б. Позаздривши студентам, я глянула на годинник. До похорону ще годинки три. Якби поїздом, то встигла б якраз коли виносять. Можна тут сісти на маршрутку і поїхати до Рівного. Там живуть мої батьки, там я нарешті висплюсь і поїм, і не помру. Хоча я не боюся, я і Нанна, і можу швендяти в підземне царство через ті брами, скільки хочу, бо це наші брами, наш вхід, і не людина помирає в мені. А Інанна спускається до світу мертвих, бо їй так хочеться. За половину останніх грошей я купила булочку з якоюсь гидотою і чаю в гарячому, тоненькому пластиковому стаканчику. З'їла те все, дивлячись у спину пам'ятнику на привокзальній площі. Зараз би піти отою вуличкою, там річечка і міст під коліями, і трошки постоявши на зупинці, можна дочекатися маршрутки на рівне, і в мене вистачить грошей. Плати, сказав хтось мені у вухо. Він уже був не труп, а пристойний циган, тільки синій, і все одно не дихав. Немає в мене нічого. Останні гроші витратила, конспект і старі лахи лишилися. Тобі що з цього? Мобільний. Нащо тобі мобільний? Мовчи і нанно. Да-да, і будь покірна, я вже чула, тільки не розумію, нащо тобі мій мобільний. На, бери. Я постаралася себе втішити тим, що мобільний старий часто глючить і давно пора купити новий. Картку я з нього дістала. Ну, от, тепер і без мобільного лишилася. Вийшла на вулицю. Перепрошую, сказав мені інтелігентний сивий пан в окулярах і картатому піджачку, що стояв на вокзальному ганку на верхній сходині і тримав у руках новенького портфелика. Вам не на рівне? Бо я знайшов таксі, а якщо вдвох, то вийде дешевше. мене немає грошей. Справді? Тоді давайте я вас провезу так, а ви повернете, коли матимете. Я вам дам свою візитівку, і він ткнув мені її. Ні ні, дякую, опам'яталась я. Я не їду, я їду далі. Скоро моя електричка накрасне. Справді? Ага, дякую, дякую, але я не їду. Я б радив вам поїхати зі мною. Серйозно сказав пан у Картатому і ще трохи почекав. Але я усміхнулася, похитала головою ні ні і пішла до вокзалу. Потім подивилася на його візитівку, там було написано Кирило Мефодійович, лікар. Ха, Дивна якась візитівка, хоч би телефон, чи що. Перевернула на інший бік і прочитала. І Нанна до світу мертвих піти захотіла. А підземного світу всесильні закони споконвічні йому жертви. Хто ж її визволить? І Нанну, Хто скаже слово? Шумерськими. Я зім'яла візитівку і викинула її в сміття. Де поділась та електричка на красне? З долбунів красне, шоста брама. Так, сказала Наташка. Значить, ти зараз підеш вперед і не оглядайся. Там будуть летіти такі шари, то ти їх не трогай. Поняла? Там доска лежить на землі, і ти по ній іди, але на землю не ставай, не нада, бо заставлю всю землю пересівати, щоб слідів не було. Поняла? Я зрозуміла. І шари не трогай. Я зрозуміла знов. Вона накинула на мене якесь довге і слизьке чорне рядно і веліла йти. Я обережно ступила на дошку. Земля була чорна чорна, не видно і яка. Спочатку я уважно дивилася на неї, щоб зрозуміти, що ж так цінує там Наташка, аж ступати не можна, а потім припинила, бо почались оті самі шари. То були здоровенні прозорі мильні бульбашки різних кольорів, в кожної діаметр понад метр. Вони падали, переливаючись, ніби світячись різними кольорами, синім, жовтим і рожевим або білим білим. Вони тремтіли, наче от от луснуть і летіли донизу. Я старанно їх обходила, пропускала перед собою, деякі трошки котилися по досці, а тоді сковзали на землю і там зникали, напевне, лопались. Аж поки не спитала Наташку, що це таке. Тут одна бульбашка мене і накрила. Я ніби прокинулася, покупалась, витерлася рушником і стала думати, що мені вдягнути в університет сьогодні. Я ходила гола по кімнаті своїй Львівській, тоді я жила в однієї бабці, знімала кімнатку, точніше, батьки мені знімали, щоб уберегти дитя від жахів гуртожитку. От я там ходила гола, часом дивилася на себе в дзеркало в прочиненій шафі. І згадувала одного розпусника, що чіплявся до мене ще коли в школі вчилася, ну, була наївна і дурненька. Чіплявся і так, і сяк, а я ще юна була, і нічого в нього не виходило. Тоді він поїхав кудись на якийсь час, а може, прикинувся, що поїхав, і став мені писати листи. Ох, як я червоніла. Я пам'ятаю, все боялася, що мати підійде і прочитає з монітора, що там таке. Щось, наприклад, про те, як той товаріщ миється, як на себе дивиться в дзеркало, який він гарний, коли голий. Я йому взагалі тоді відповідати перестала. Подивившись у дзеркало і погулявши по кімнаті, я полізла діставати чисту новеньку білизну з коробочки таку гарну, я таку рідко ношу. Я взагалі ношу трикотажні труси в горошок або квіточку, мати сердиться, як бачить, і каже, що вони дитячі. Нічого, мені вони гарні, але ота білизна, що схована в коробочці, оце да. Моя баба теж тримала в шафі в куточку комбінашку в мереживах із бантами, і такі ж гарні труси, щоб до врача було в чому. І я тримаю собі на смерть. Хоча сьогодні я вмирати не збираюся, навпаки, милуватися собою в цій білизні можна довго, тільки часу нема. Пора йти до університету. У нас сьогодні не буде останньої пари і мене. Олег запросив. Тут я починаю нервуватись і лізу до шафи по одяг. Так, панчохи, раз, спідниця зелена, два, батькова футболка, що мати йому купила носити замість майки, але на два розміри меншу. Випадково мені якраз підходить. Так. І батькова зелена сорочка в клітинку, яку він уже два роки в майстерню носив, а я випрала і нічого як не защебати і підкотити рукава, то якраз до моєї зеленої спідниці. І черевички. В коридорі бродить пудель, собачка господині, пуделя звати Бригіта. Вона не любить мене, але все одно йде за мною до ванни дивитися, як я фарбуватиму вії. Більше нічого, тільки вії, я вам не Юлька. Це та, поки не намаже повіки синіми тінями, не обведе товстим чорним олівцем очі два рази, не натре помадою щоки, не припудрить їх, не намастить лоба, носа і підборіддя тональним кремом, із хати не вийде. Ті сині тіні кругом очей то взагалі капець, напевне, в дитинстві на виховательку в дитячому садку надивилась, і ніяк тобі ті стереотипи не вилетять із голови. Хоч товчи їй, що це не модно давно, хоч кілка на голові тиши, все по нулях. Господиня спитала мене з кухні, буду я їсти грінки з сиром чи з ковбасою. Грінки вона смажила до кави, а кава в неї була смачнюча. Я облизнулась і крикнула, що із сиром. І вже нічого не було, тільки темрява, світяться бульбашки, що летять звідкись із гори, і тонка дошка під ногами. І рядно, що Наташка накинула мені на плечі, мокре від луснутої бульки. І пахне моїм шампунем тої пори. Це твої години. Тіпа твоя жизнь уся. відповіла мені Наташка, бо я ж її була спитала, що це за бульки. Осторожненько, не тронь більш ніяку. І я йшла між них, а вони летіли. Мої години так багато. Світились і переливалися. Я хотіла хапнути ще хоч одну. Якусь із тих, як ми були в Амстердамі, наприклад, але вийшло не те. Ми з Юлькою закінчили перший курс і приїхали додому ввечері, йшли від вокзалу по вулиці і сміялися. Перецвілі липи на проспекті Миру теліпали над нами гілками, і тінь на асфальті від їхніх гілок візерунками ворушилась, аж мені трохи паморочилася голова на них дивитися. Це було останнє щасливе літо, коли. Олег ще просто був нашим одногрупником, а про те, що десь є Артур, ні я, ні вона не підозрювали навіть. Нам здавалося, що ми тепер вічно будемо такі щасливі, і ми зустріли одного оператора з місцевого телебачення. Він сказав нам, що тепер він уже не оператор, а майбутня зірка шоу бізнесу. У нього є своя група, і вони нещодавно виступали на день молоді на концерті біля кінотеатру Україна, колишній жовтень. Потім він поїхав собі на своєму велосипеді, я подивилась і подумала, от мій перший чоловік, я з ним першим спала колись у школі ще, ну тобто в гімназії. Юлька в гімназії вчилася на трійки. Вона казала, що в тому своєму класі, з якого перейшла до гімназії, була відмінницею. Ми сиділи за однією партою, вона тоді ще заплітала косу, носила ангорові светри. Блискучі колготки я носила тільки матові і довгого золотого ланцюжка з кулоном. Ще в неї була чорна коротка шубка з кроля, а в мене з кози. Влітку вона одягала тільки міні-спідницю в обтяжку. Я штани. Одним словом, не розумію, що в ній знаходили ті десятки хлопців, які вічно їй дзвонили, переловлювали на вулиці, завалювали на дні народження зі здоровенними букетами, підвозили машинами лагодили її батькам телевізор і пропонували їй вступити до комуністичної партії, щоб потрапити до списку і стати депутатом Верховної Ради. Чесне слово, так і казали. Не може бути, що тільки тої хвабило, що вона з ними спала, та й то не з усіма багатьом крутила голову або слала подалі, причому хороших хлопців, а жаль було дивитися. Як ми святкували її 17-річчя... Той оператор, що нині оце зібрався в зірки, ридав у неї на балконі щирими слізьми. Він казав, що так її любить, як нікого в своєму житті ніколи вже не полюбить. Він був п'яним, але дуже милим. Він пішов проводжати мене додому, я дивилася на його сльози, слухала теревені, і думала ну, що він у ній знайшов? Ну, що він у ній знайшов чесне слово? Вона ж волосся під пахвами не голить, і від неї пахне потом. Коли жарко або контроль з фізики. Через пару днів я з тим оператором уперше кохалась, і востаннє з оператором. Він тоді дуже хотів, щоб Юля ніколи про це не дізналась, а я їй одразу подзвонила і розказала ми тоді добру годину балакали по телефону про всякі такі речі, вона мені про себе розказувала, нарешті, як їй було вперше, а на другий день після уроків ще довше цю тему розбирали. Потім у школі був ще тільки той, як його звали. Діма, Влад. Ні, Влад це вже як ми практику відробляли, ту, що перед першим курсом, коли вже поступили. Ми тоді вікна фарбували в коридорчику, яким іти до філологічного факультету. Там такі високі вікна, і з цим владом, у трьох. Він мені потім клявся, що як почнемо вчитися, щодня не зустрічатиме після пар, просто поселиться на моєму факультеті. Ага, вже. Я ще шукала його, бігала їхній розклад дивитися, на клумбі сиділа перед універом під пам'ятником Франку, приглядалася до студентів, які на пари і спарвали, як дурна якась. От Юля ніколи ні за що таке не переживала, ні за яких хлопців. До університету ми ж тоді з нею не разом поступали, бо вона чесно здавала екзамени, а я по олімпіаді. Хоча, навряд чи чесно, щось я сумніваюся. Що чесно. Недарма ж її мати ганяла під деканатом, прикриваючись хусткою. Недарма вони моталися до Львова разів п'ять. Бульки летіли. Я йшла, настрій зовсім зіпсувався. Хоч би необережно не хапнути ту годину, де мені страшно болить живіт від місячних, або ту, коли я в мережі познайомилась із чуваком зі Львова зі смішним іменем Артур. Краще б я перед тим ноги руки собі поламала і до клавіш не торкалась, ухиляючись від бульбашок, хитаючись на дошці, боячись ступити з неї на землю, бо ну його з наташкою сваритися ще, я таки не вбереглась і хапнула бульку. Переливчасту і золотисту, але було в ній зовсім неприємне. Я опинилася в горах, унизу шумів стрімкий потік. Мене привели туди із зав'язаними очима, до того везли машиною. Назад очей уже не зав'язували, але я, втомлена і перелякана, заснула і нічого не бачила. Так що й не згадаю, де то було. Хіба хтось із богів помре, тоді прийду сама як повноправна богиня, тоді знатиму хоч де це. Тільки щось вони не збираються помирати. Мені тоді було 12 років. Того літа поїхала в табір у Карпати, півкласу поїхало, навіть дві наші вчительки, ну і мене батьки послали. І добре мені було так, що страх, повний набір відповідної романтики, смерічки, гуцули, гори, тумани, овечки, а отам іще лежить сніг, замки здалеку і цілюща вода з джерела. Потім іще багато років сідали і згадували, як траплялось, що не приходила яка небудь вчителька на свій урок. Як було класно. Ненавиділа ті розмови, бо моє класно закінчилося тоді, серед ночі, як мене збудили і сказали йти. Зі мною ще спали п'ятеро дівчат на залізних ліжечках у тій кімнаті, схожій на лікарняну палату. Жодна їй не поворухнулася. Весь корпус табору, наче вимер, ніхто не чув. Як ми пішли, не почув, і як повернулися. Їх було шість закутані в якісь мішки. Не розбереш віку, не розбереш статі. Вони шептали мені з душеними голосами, щоб йшла за ними, щоб не боялася, що так треба. Я так боялася, що аж трохи впісилась, і не кричала з переляку. Зав'язали мені очі, посадили в автомобіль і поїхали. Автомобіль був. Поганий Бобік, я підскакувала і клацала зубами на всіх вибоїнах, а дорога була дуже поганою. Коли нарешті зняли пов'язку, я гірко плакала і не могла зупинитися. Було темно місяць, гори унизу шуміла вода. Там, куди вони мене привезли, вже горів вогонь. Поруч лежали ножі, в'язка очарету і купа мокрої глини. Люди, що нас чекали, побалакали з тими, які мене привезли, і спустилися кудись униз. Розмовляли всі вони дуже тихо, часто вставляли невідомі слова. Я не могла зрозуміти про що говорили. Ті, що прийшли, розв'язали очерет і з глини стали щось ліпити. Тепер я побачила, що то були п'ять старих чоловіків, дуже старих, древніх, і одна жінка теж сива. Один із них, у якого під плащем із мішковини був спортивний костюм, сів біля мене і взявся питати. Як мене звати, як звати батьків, де я живу, де вчуся, які предмети в школі люблю, з ким сиджу за партою, таке різне, що він і без мене знав. Сказав, що вони тут усі хороші, ніхто мене не образить, щоб я не боялася, назвав імена, тикаючи пальцем це Енліль, це Шамаш, це Нінурта, це Ану, це Ерешкігаль, а сам він Енкі. Без усякої надії, що я ті імена запам'ятаю. Тут хтось із тих, що пішли вниз, піднявся, не підходячи близько, крикнув із темряви Вона вже вмирає. Дівчинка готова. Готова, готова. заметушився Енкі. Зараз і почнемо. Мене стали роздягати, я заверещала. Енкі дав мені якоїсь солодкої водички, тримаючи мене за волосся на потилиці, примусив випити. Я дуже ревіла. Після тої водички. Провал. Потім із мене знімали шматки глини, здається, мене обліпили тою глиною, так що вийшла якась статуя, а як глина затвердла, розбили. Я ще не могла ворушити ногами руками, але вже прокидалася. Було холодно, туман, вогнище не горіло. Все тіло боліло і його брали корчі, горло дерло так, ніби я довго і голосно кричала, а очі пекли. Я поворушила ногами руками, вони були як не мої. Викрадачі мої перекидалися між собою словами, але я нічого не розуміла. Енкі побачив, що вже не сплю і привітав дуже радісно. Назвав Інанною. Я про ту годину нікому не розказувала тільки своїй дитячій подружці, Ніні, але в неї очі стали як блюдця. Тебе ж крали інопланетяни. Точно, точно кажу тобі. То я й мовчала, більше нікому не казала, трохи сподіваючись, що мені все наснилося. Але десь у тих бульбашках плаває, летить і світиться ще одна препогана година мого життя через два роки, яка таки довела, що все відбулося насправді. В тій годині початок березня тоді було в хаті тихо і дуже тепло, а хата стара, стара. Низькі стелі, одна кімната, плита в кутку, яку топлять дровами. На підвіконнях маленьких вікон у ящиках пробиваються з землі помідори на розсаду. Папуга в клітці їсть насіння і поцокує, як годинник. Дерев'яний стіл без скатертини, яєшня з салом, на столі в сковорідці. За вікном чорно синя хмара. Господиня каже, буде сніг. Господиня зітхає. Похмурий чоловік, що мене сюди привіз, їсть яєшню старою алюмінієвою виделкою з погнутими зубцями. В хаті біля стіни, на дивані, сидять ще двоє. Я їх не роздивилася, як заходила темнувато. Всі мовчать. Той, що привіз мене, їсть, плямкає і сопе. Яєшня з салом пахне. Ще пахне земля, папущина клітка, і плита пахне сажею і димом. Сидять. Чекають когось. Я дуже боюся. Мені тоді чотирнадцять. Господиня хати Еришкігаль. Старенька бабуся, пов'язана хусткою, володарка шумерського підземного царства мертвих, яка ще, слава Богу, ніколи в тому царстві не бувала, повернувшись із двору в десяте, повільно знімала фуфаєчку, вішала її, погладжуючи рукава. Вже їдуть, сказала Володіним Москвичем. Ерешкігаль ніколи не називала богів старими шумерськими іменами, не могла вимовити, напевне. В неї була дочка і внуки, отже жити їй ще було довго довго, поки не вмре останній із нащадків, а він ще навіть не родився. Енкі хрюкнув, швидше запихаючи яєшню, великим шматком домашнього хліба, промокаючи прозорий, золотистий, гарячий смалець на сковороді, і глипнув на мене, підбадьорливо підморгуючи. Енкі, колишній Іван Богун, козацький ватажок, був моїм далеким предком. Не знаю, з яких прапрапрадідів. До хати, рипнувши дверима, обтираючи бруд із черевиків об поріг, увійшли і привіталися двоє. Старезний дід з бородою, Шамаш Бог Сонця, і з ним худий, спитий, низенький чоловічок з червоними щоками, той самий володька, чиєю машиною їхали, сивий, рухливий, веселий і немічний ні нінурта. Бог війни. Решкігаль засвітила електрику, примовляючи. Ой, темно як, зовсім темно, присвічу трошки. І я, трошки обернувшись, роздивилася двох дітків на дивані то були Енліль та Ану, боги повітря і неба один старий учитель, інший старий бухгалтер, давно на пенсії. Вони сиділи в пальтах, не роздягаючись, тримали руки на колінах, мовчали. Ану, кисло скривився. Часом переглядалися, несхвально похитували головами. Ну що, сказав Шамаш, крекчучи, сідаючись на лавці і розмотуючи шиї шарф. Будемо знайомитись, бо вона нас боїться. Ти не бійся, дитинко. зацокотала бабця Еришки гладячи мене по голівці. Не бійся. Ми тут не кусаємося, ми тут усі свої. Ото Панас Дмитрович, він історію преподавав у школі. А зараз на пенсії вже. То він зараз одвічає за небо, щоб хмари по ньому як нужно ходили. А це. Ходять вони і без мене, перебив Панас Дмитрович, сердито посіпуючи бровами і соваючи ногами по підлозі. Хай їй лучше Енкі розкаже, що і до чого. Ти мовчи лучше. Енкі доїв яєшню, запив її чимось із кружки і відсунув. Була, бачиш, така країна колись, багато тисяч років тому, називалася Шумер. Чула, правда? І над тим народом, над королями, над усім були боги, страшні боги і всемогутні. Але ж бачиш, часи змінювалися і боги втрачали свою владу над стихією, над людьми і царями, могли вони вселятись і в людей? Ти чула про таке, правда ж? І коли сталося так, що влада їхня зовсім зійшла на ніц. Коли вже перестали в них вірити, а боги живуть доти, доки в них вірять, тоді порятувалися вони від забуття і смерті тим, що вселялися в людей. От грецькі боги того не вміли і вимерли всі, нема зараз жодного, а ми лишились, і світ наш зберігся в світі, що ти бачиш, є дірочки, є щілинки, є тоненькі місця, як плівочка, і через ті щілинки видно те, що було раніше до нас. Давно дохлі динозаври, ти розумієш? Я не розуміла. Я бачила звичайних людей, звичайну хату, звичайну бабу, девакуватих трохи дідів, і не могла заставити себе повірити, що вони насправді не вони, а щось інше, старе, страшне, непотрібне, чуже і потворне. Легше було повірити, ніби в них не всі дома, що це якийсь культ чи новопридумана релігія. Що вони вербують мене в свої ряди, задурюють мені голову всяким дурним, щоб витягнути гроші, чи що їм там від мене треба. А часом мені здавалося, що це все не насправді, це все мені тільки мариться. Варто добре потрусити головою і нічого не буде. Знову пенюсь у своїй кімнаті, де не прибрано і холодно, а по кутках звалені старі іграшки, які шкода викинути. Вона тебе не слухає, сердито пробурчав тим часом один із дідів і почовгав ногами. Казав вам ще тоді, взяли б лучче мою онуку, а не її. Вона тупа якась. Ти мовчи, обірвав Володя. Онука твоя. Згадав. А тоді що казав усе тепер ця дівка вже готова. Вона тепер вже богиня інанна, і нічого не зробиш, так що. Тут я розплакалася. Ото ти подивись на неї, забіткалася баба. Така здорова голля, а плаче, як маленька. І не стидно? Мені стало стидно, але я все одно плакала. нічого нічого, сказав Шамаш, хай поплаче. Ти говори далі, Енкі. хай чує. Не треба, просила в них баба. Ти помниш, що було з тою, що раніше була Інанною, коли ми їй розказали. А помниш, що далі було? І яка з неї була польза? То вклася там собі в дермані у своєму монастирі до самої смерті, і нила, ото там нила. Я помню, до неї ходила, сяде і хлипа, і хлипа, соплі пусте в рукав і хлипа. Все ой сю, сю, яка ж я бідненька, і прощення мені ні тут, ні на том світі, ой сю, сю, замолю свої гріхи монашкою і плаче, і хлипа. Гидко глянуть, так і вмерла десь там, хлипаючи, нічого не зробила. А все, бо ти отак, як зараз, хай терпе. А хіба то можна витерпіть? Вона знову погладила мене по голові. Всі замовкли, ніби не знали, що далі робити. Темніло на вулиці. А де? Де ті дохлі динозаври? спитала я, хлипаючи. Баба й діди, що сиділи на лавці, розреготались. А я вам казав, що буде наша. закричав Енькі і встав. Побачите, справжня інанна нарешті. І буде вона йти куди треба, і побачите, ще буду я її звідти рятувати, убивати того, хто тоді буде її коханцем. Таке сказав при дитині, забіткалася баба що з лід, то з розуму зовсім здурів. Після того мені ще пару разів натякали на якийсь заборонений для мене міф. А що я читала всі пісні і міфи тільки з оригінальних глиняних табличок, тобто фотографій їхніх. А переклад читати мені було заборонено, бо ще за напащу душу перекладача, то й досі не знаю, про що мова, бо тої таблички мені Енкі не дав. Щоправда, я читала пару шматочків із тих записів, які залишав мені Кирило Мефодійович хто він такий і що йому від мене треба. З того вечора я їх часто бачила нещасних, обідраних, злиденних, тинялися то там, то сям, жили по різних хатах і квартирах, а іноді просто так де доведеться. Якби не Енкий, який їх беріг і добував для них нові документи і гроші, то були б на вокзалах по електричках, як цигани, як бомжі, боги давнього шумера. І так би й не знала нічого про їхню силу, про їхній світ, думала б усе то казочки, щоб себе потішити, якби не, якби не те, чого опинилася тут, якби не була тут. Якби. А бульки вже пішли дрібненькі. Ковзали по мокрому плащі і не лускалися. Години, коли я буду стара, але я дуже довго буду жити, якщо матиму дітей і вони матимуть дітей, житиму, поки не помре останній із моїх нащадків. Дрібненькі бульки пахли по різному тепер, вони вже ковзали навіть по обличчю і мали запах то трав, то парфумів, то чогось істівного. Я замислилась і тут помітила, що вже йду по камінню, а не по дошці. Спинилась і озирнулася. Бульки летіли, світились і падали в прірву, над якою ота тоненька дошка, чи що воно було, почому я пройшла. Їх багато, летять і летять туди, в прірву, і світяться звідти переливчастими вогниками. Наташка. закричала. Чого ти мені не сказала? А що? Я мала тебе прийду Тут пропасть, дорогая, упадеш костей не зберемо. То ти б мертва не пройшла б, якби б знала, а так все нормально, Пішла собі спокійненько, думала, що нічого страшного. Ну, чого ти стала, Пішли. І ми пішли. А вовше ти молодець. Жаль, що вмреш. Не збираюсь. Ну, це ніхто не збирається. Ха, пішла б я сюди, якби мала вмерти. Ні, я не вмру. Дура ти, хоч і нанна. Ніхто звідси назад не вертається. Тебе ж предупреждали. «Наташ, Ти не розумієш. Та да це ти не шариш. Ладно, не моє діло. Іди он, пора, а то спізнимося. Я стрибнула з каменюки вниз і опинилася перед старою фортецею. За воротами миготіли стовпи і дерева, ніби швидко їхали. Я придивилась і зрозуміла, що це не вони, а я їду, бо сиджу в ектричці, і скоро вже буде. Красне. У Красному я тинялася вокзалом, як неприкаянна, чекала електричку з Тернополя до Львова. Був ясний день, Артура вже напевне поховали. Як там, Юля, і не подзвониш, бо немає з чого. Я раптом здивувалася, що думаю про те, що мені робити у Львові, куди піти, де ночувати, в кого попросити мобілку. Я взагалі доїду до Львова, я там буду. І Нанна має сім знаків сили, число сім магічне, отже, і воріт має бути сім, отже, це будуть уже останні дочекатись електрички з Тернополя і будуть ті ворота. Буде Наташка знов, і знову мене поведе. Тут поруч задзвенів мобільний, а я сиділа на фонтані з рибами, там є такий у красному, тут дивлюся, валяється мобільний, напевно, хтось загубив. Я його взяла, глянула, хто дзвонить. На екранчику було написано Кирило Мефодійович. Ха, дивно. І натиснула кнопочку зелену. Перепрошую, сказав Кирило Мефодійович. Якщо ви уже не такі вперті, то я можу зараз під'їхати і вас забрати. Хто ви такий? Кирило Мефодійович, лікар. Ви з наших? Тобто. З шумерських? Ні. Так а чого ви чіпляєтесь? Я хочу вас урятувати від смерті. Навіщо? Я лікар. І що буде далі? Я вас заберу, і ви не підете в останні ворота. І що? Ви не помрете. А я і так не помру. Сказала сама собі і кинула чужу мобілку у фонтан, у воду. Вона потонула. Дурна, можна було би свою картку вставити і подзвонити Юлі, що там вона. Як там Артура ховали. Хоча, що мені тепер Юля? Я скоро Артура побачу і не так, як вона, німого, і мертвого, а такого, що може говорити. На мене напала лінь і дрімота. Я сіла на лавці під стіною, щоб побачити, коли приїде електричка, а коли вона прибула, спокійно пішла, тицнувши по дорозі трупу крадію свій рюкзак, пиво з нього він витяг і навіщось віддав мені. Я помахала руками не треба, він здивувався ти ж несеш поминальне пиво. Довелося взяти назад порожній рюкзак, він усе зберігав. Красне львів, сьома брама. Там, напевне, багато квітів, сірих, прозорих, усі ті квіти, що приносять мерцям, що опускають із мерцями в труну. Там, напевне, багато озер, а вода у озерах припала пилом, нерухома, як скалки дзеркала під старою шафою. Там, напевне, багато пташиного пір'я, воно замість листя, замість трави встиляє там землю. Там, напевне, не видно неба, тільки скелі ховаються кудись у темні вологі хмари. Сюди, сюди, бистренько, сказала мені Наташка. Вона була стривожена. Я ступила сюди, послизнулась і булькнула у воду. Відпльовуючись, мокра, протирала очі, над нами загорілось синє світло, як від лампи, і при світлі побачила низьке приміщення, вода, сходини, оброслі водоростями. Наташка стоїть на мості. Вилізла до неї на міст, вона пішла вперед, я услід. Було жарко, не мерзла, тільки одяг мокрий неприємно прилипав. Крапає. То виявився не міст, а довга пристань на палях. «Все. хай лучше мене покрасять, чим я тебе ще раз поведу, сердилась Наташка. Ти не могла скоріше, ти мене доконаєш. Ясно. Добре, що ясно. Стань і стій, будемо ждать. Кого? Попутку. Аби ж хоч її скоро зловить, щоб устигнути того діда догнати. А то не виберемося від цих риб до третього півня. Нє, ну молодець. І явно ж сам поплив, нікого не повіз. Ну знаю, що сам поїхав, і нічого йому не докажеш, як воно старе. Ми чекали, нічого не пливло. Лампа на стовпі тенькала і потріскувала. Вони нас побачать? Хто? Ну, ті в човні. Попутка якому човні, подруга? На корабель спізнились по твоїй кстаті війні. Тепер будемо ловить попутну рибу. Рибу? Добре, рибу. Риб не пливло. Вода під пристанню схожа на морську, плескалась хвилями і пінилась. У воді не розбереш, не роздивишся нічого. Дуже темно. Я швидко висохла. Наташка нервувала, ходила туди-сюди і курила. Під пристанню щось бурчало, ніби говорило. Чула тільки окремі слова. Присіла дошки, такі, як Оксамитові, вимиті водою, висушені ворсисті дерево старе, і почула, як хтось під пристанню безнадійно бурмоче. Це просто втілення зла, втілення отого величезного, вічного зла, що відриває чоловіка від чистоти дикого звіра, від усесильності, хто забирає в чоловіка Всесвіт і веде його в брудну тісну хижу, затулену від волі і від вітру. А там, між вогкими, липкими, звіриними шкурами, чоловіка годують солодким медовим місивом, затишком, насолодою короткого спалаху серед тисячі мук бажання, поять чоловіка хмелем, що дає щастя і забирає силу, забирає чистоту дикого звіра і гострий розум палаючого вогню. А коли чоловік жахнеться і покине все, втече назад, у волю, в холод, то звір, брат його, вже тікатиме від нього, і птах минатиме його, і побачить він, що нема йому тут більше щастя і волі, а там, у хижці, вона чекатиме його назад і тремтітиме, і сміятиметься, відбираючи в чоловіка все більше і більше його сили. Ти хто само вирвалось? Наташка мене зараз уб'є, що не мовчу і що когось чіпаю. Ну й хай. Риба. Яка риба? Водяна. Ти про що балакаєш? Про жінку. Про яку? Про всяку. Всяку? Рибко, покажи на себе. Не хочу. Чого? Бо я золота. Тим паче покажи я ніколи не бачила золотої рибки, тільки читала. Щось велике вдарило об палі, аж пристань затремтіла. Ти читала не про справжню золоту рибку, а про самозванку, справжня я, справжня забута. І випливла на світло. Вона була гігантська і золота. То вона вгатила хвостом по палях пристані. О, зраділа десь там далеко Наташка. Золота риба. От хто нас повезе. Бистренько, бистренько, підпливай сюди. Рибка її послухала, затихла, підпливла і підставила блискучу спину у великій потрісканій лузці. Я, як залазила на неї, спробувала сісти позручніше. Уявляю, що це буде запоїздка. Я колись на коні каталась один раз, так там хоч було хороше сідло, і то мені тоді здалося, що з мене душа витруситься разом із усіма кістьми, поки кінь доскаче, куди йому там треба було. А тут без сідла. Сіла, відчуваєш хребта? І рибині кості, ноги у воді, хоч би розутись, пропали мої чудові шкіряні чопчики. Наташка мостилася довше за мене, риба нервово дригалась. За що тут триматися? Коли риба нарешті попливла, я трохи похитнулася назад і схопилася за плавник, обдеру руки, але не обдерла, бо він був як коняча грива. Вона рухалась повільно, її не трусило, тільки як різко била хвостом, то відчувалась. Вода тепла, можна ногами бовтати. Лампа все далі світилась далі і, нарешті, зовсім пропала. Темрява плюс котіння теплої води, і риба ворушиться. Часом різко вивертає, обминає щось невидиме, тоді ворушаться кості її хребта, велетенські, напевне, такі, як у тої викопної, з музею. Так ми пливли довго, ніби в сні. Потім почався шторм. Хвилі, як у морі, пінилися, били рибу, нас розгойдувалися щоразу сильніше. У тих хвилях кишіло рибами. Тепер вони вдарялися мені об руки, груди, об щоки, потрапляли за пазуху, випадаючи з мокрого светра і зісковзуючи вниз у воду. Вони були дивних кольорів і світилися, а ще крутились. Морська зірка прилипла до плеча. Чіпка біла у смужку, я її струшувала, здирала під боріддям, не випускаючи з рук плавника золотої риби. Щоб не зісковзнути, не полетіти в це море між хижих істот, змій і восьминогів, усіх оцих, що миттю плетуть мене і потягнуть на дно. Хоча яке тут може бути дно? Тут безодня, і вони тягтимуть мене вниз, униз, роздираючи на шматки, з'їдаючи і випльовуючи. Вічно летітиму до потвор до історичних і нижче за потворами між бактерій і ще, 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 ще в ту воду, яка була, коли нічого не було. І ще раніше в ту воду, яка була до того, як стала вода. Тим часом десь там, у горах, досі не знаю де, будуть швиденько ліпити зі свіжої глини й очерету нового ідола, готувати до посвячення, щоби посвятити нову інанну. Якщо я зараз упаду з риби. То понесло ж мене. Чого ці риби не сплять, як мертві звірі? Цікаво, вони якось тут посортовані? Наприклад, ті, яких засмажили, окремо, а ті, що з'їла щука, окремо. Цікаво, тільки не спитаєш ні в кого. Наташка злобна особа. Зараз висміє і накричить. Добре, хоч про рибку не читала нотацій мовчи, мовчи. Коли я ще сюди потраплю, цікаво, та ніколи ж. Он шторм улігся. Наташка розправила плечі, кругом нас щось високо стрибало з води такі риби чи такі пташки, що плавають. Мерехтіли веселкою переливи якихось зграйок із під поверхні. Все світилося, вода блищала, бризки іскрились, як феєрверк. Десь далеко заворушився вогник, він коливався, ніби лежав на хвилі. Наша риба пливла прямо на нього. Але він теж рухався то був не берег і не ворота то було щось пливуче, щось велике, темне. Вогник світився вже згори. А тінь чогось лякала нашу рибу, і вона боялась підпливати ближче. Ей, закричала Наташка, закинувши голову. Ей, утна, унта, дідуной. Оглохли, ей, це ми. Спускайте вірьовки. Щось добре лупнуло мені по носі. Міцна мутузка. Коли нас витягли, я нарешті зрозуміла, що таке ми наздоганяли. То був старовинний дерев'яний корабель без вітрил. Риба уже десь собі попливла, не прощаючись, не чекаючи, забувши про нас далі, напевне, мнучи свою тяжку думку про те, які погані жінки, котрі тягнуть чоловіків, забираючи їх від волі. Я не бачила її через борт, хоч і перехилилася. Цікава рибка, золота рибка з іншої казочки, і нема ж у кого розпитати, чого вона така жінко-ненависниця. Наташка тим часом сварилася зі старим дідом із довгою пишною бородою, котрий один і був на цьому кораблі. Нє, ну ви не могли подождать, да? Ви когось хоть везете? Да ви тут сам один і попливли, будто вас там ждуть. Дід дивився на мене. Ти і нанна? спитав. Ага. А я ут на пішті. Неті називає Ной, можеш іти так само. Я думала, ви не вмієте по нашому балакати. Та що ж. Вивчив, як таке робиться. Ну, скажіть, і багато ви везете, наполягала Наташка. Та почекайте, дай он мені з богинею поговорити. Тяжко тобі бути інанною. Чув я, що та попередня в монастир пішла і скоро вмерла. Ага, так і було. А мені ніяк не тяжко. А жити не заважає оте. Ні, а як має заважати? Нікого ви не везете, знову встряла Наташка. Пустий ковчег і не могли почекати? Ми там чуть не потопились. Тут на пішті взяв мене за руку. Повів до ліхтаря на носі ковчега і посадив на якусь лавицю. То ти ще не знаєш, що може робити богиня Інанна? Я встала, але він знову мене примусив сісти. Ти ще не вмієш викликати у людях люту пристрасть? Ти ж Інанна! ти ж мусиш це вміти. Може, просто сама не знаєш? А як? Я не спеціаліст, знає інанна, богиня плотського. Кохання. А Енкі казав вона богиня родючості і сходу сонця. Але це не головне, головне в ній те, що у грецькій Афродіті, Римській Венері, пристрасть, вогонь плоті. Мені стало якось не по собі, ніби він, каже, непристойне. Я встала і пішла понад бортом, дивлячись на воду. Він не йшов услід, лишився біля ліхтаря. Отже, так. Я думала. Отже, так. Я згадала київську квартиру і того хлопця, з яким ми пили чай, у той день, коли Олег мені сказав, коли я розбила Артурову чашку. Он що тоді було? Як же це робиться? Напевно, якось дуже просто. Я обходила ковчег, нервово мнучи пальці, клітки дивились порожнечею. Я закривала, відкривала в них дверцята. Із однієї щось шаснуло по палубі. Я крикнула і вискочила на лавку. Тут же не було ні душі. Може, це якась риба? З мого волосся випала з за пазухи? Вона вміє повзати? На лавку напроти мене застрибнула мокра кішка, смугаста, худа і з голодними очима. Де вона тут узялась? Де ти взялася? Тонка мелодія прозорих склянок. Як у Мареві комариним дзвоном висла над нами, і навіть можна було розрізнити слова. А я була міс школи. А ми не знали тоді ще, що можна мріяти стати моделлю. Нив тихо хтось тонесеньким жіночим голосом, вплетеним на нелюдсько високій ноті, в мелодію прозорих склянок. Кішка покліпала. Жалібно нявкнула і стала лизати лапу. Якась здоровенна чорна рибина, завбільшки з кита стрибнула високо з води і, перелетівши чорною тушею над нами, ляпнулась у воду знову. Тільки бризки обсипали нас із кішкою. Вода підхопила мелодію прозорих склянок. А краса нам була тільки щоб вийти заміж. Ми мали стати, як наші мами, робітницями на заводах. Біля мартенівських печей розжиріти і забути, що були міс школа. Я вийшла заміж, зразу після школи, як і треба було. Щось крикнув на пішті, ной тобто Кульові блискавки клубками пролетіли над водою. Це були не блискавки, це наш ліхтар відбився на мокрих спинах дельфінів. І світло долило цю мелодію води і прозорих склянок. Вивищивши її до висот болісних, важких, які не можна чути, не можна бачити, не можна. А вийшла я заміж, як усі вагітною, на третьому місяці і через рік розвелась із чоловіком, бо він пив і гуляв. Усі наші дівчата пройшли цей шлях. Ні одна не перескочила. Тільки завод закрився, а мамка сказала хватить мені, на шиї сидіть. Я вже не витримувала примарності, нереального марева, заверещала, схопила кішку, труснула її і кинула під лавку, щоб занявчала. Музика впала. «Пасіба, солнечко, сказала, вилазячи з під лавки, Наташка. Цей дід превратив мене в кота. Пасіба!» В мене руки тремтіли. Я обернулась до риб і плюнула далеко-далеко у воду. Класно! З такими даними тільки повією працювати. Сама розпалила, сама задовольнила і грошики в кишеньку. Багато. йолки палки як сказала би Наташка. А де вона, до речі? Далеко на самій грані видимості загорівся вогник І ще, і ще. Бачиш, м'яко спитав от на пішті, він знову стояв біля мене. Це пливуть душі човнами. Бачиш, як їх багато. Я думала, вони плавають через річку. Стікс, так? Так, тільки це не річка, а Велике Море, дехто каже навіть океан. А куди вони пливуть? Он туди. І я побачила чорну блискучу скелю, з неї вниз дрібними водоспадиками стікали струмки. Перед скелею. Вирізнявся один здоровенний камінь він був окремо. Це була інша скеля, дивна, ніби з двох частин, ніби не скеля, а ворота, і між ними хитався маленький човник зі світлими веслами. На човні хтось сидів, і, коли ми вже підпливли аж до нього, коли Наташка стала злазити вниз до човника, я того, хто там упізнала. То був труп. Тільки тепер уже не труп, а звичайний собі спритний циган із сережкою у вусі і з чорними очима. А ну, подумала я, як же це робиться? Те, про що утнапішті на пішті мені розказав, і почала дивитися цигану в потилицю, як він гріб веслами. Нічого не спадало на думку, і скоро я забула, замріявшись, аж поки раптом не зауважила, що він обернувся і витріщився на мене величезними очима, не кліпаючи. Ну, знаєте. Є такий погляд часом дивляться так хлопці, як добре п'яні, іти в гарному платті. Я засовувалась на лавці і сховалась за Наташку. Як це в мене знову вийшло? Тут човен стукнувся носом у скелю, і Наташка вискочила, а я за нею швидко-швидко, аж послизнулась на мокрому камінні, ну його в баню, чесне слово. Чого я раніше не знала, знадобилося б, а тепер уже пізно. Осторожна. крикнула Наташка. Осторожною треба будь. Я он один раз неосторожно поступила і бач, до чого докатилась. Тягаюсь тут, вожу всяких ідіотів, а могла б нормально жить. Ми пішли між каміння, і я, аж поки не завернули за якусь скелю, відчувала потилицею погляд цигана крадія. За скелею Наташка всілась і потерла собі коліна долонями, витягла пачку жуйки. Посидим тут, оддихнем. Курить хочеться, але ж усе мокре. Противна тут, правда? Та ні, цікаво. Це тому, що ти тут перший раз. Перший раз і мені було інтересно. А ти як тут опинилася? Да по дурості. Хоча б почалось воно ще задовго до того. Все нам не так шло. Прикинь, була хата в Рафаловці, діди з бабою жили. Баба вмерла, ми подумали з мамкою, що діда заберемо до себе у Львів, хату продамо і будуть гроші, а ще позичим і купим мені квартиру. Так щас. Дід женився, а тут ще мій зовсім загуляв. Розвелась. Мала в мене була одна, Настя. А потом, ну, прямо як на зло. На роботі в мене я на хазяїна роботала. ну, типа торговля на базарі. Да, і случилась в мене недостача. Тоді Нелька прийшла до мене на точку однокласниця. Ну, ми так нічого поболтали, я їй про свого розказала вона про свого, якраз розвелись, тижня ще не було, випили з Нелькою, але культурненько трошки. А ввечері здавать виручку. А недостача така крупна, ну хоч вішайся. Да й не в тому діло, що Нелька зайшла, що я там затринділася з нею, нічого не бачила, що продавала, тож я ж не перший день у торговлі. В мене ж не то, що в деяких дур тупих. В мене все завжди. Ну, там бувало, звісно, то туди, то сюди, але ж в той день піввиручки нема, Даже більше. Я вже врьов. А дівки наші посоветували одну відьму, ну, тіпа ворожки. Вони до неї всі ходять по всякій мелочі. А я не ходила, бере дорого. Приперлася я тоді, а вона сидить вся в антуражі, ну там сушені жабі і все таке висить кругом неї. Лежать там усякі каміння на столі. Стала я і реву. А вона питає Тобі що? Тільки бистро? На удачу, на деньги, на мужчину чи на дітей. Я кажу: я з базара от людки і святки. В мене недостача сьогодні дуже велика, зробіть щось, бо піду вішаться. А в неї там в другій комнаті сидить якась компанія, чути голоса мужські. І вона все на двері оглядається, все вертиться. Я їй торочу про недостачу, про деньги, про хазяїна, а вона мені. Так я не поняла, тобі гадать, чи тобі на удачу. Я їй знову і врьов, кажу ви остання надіжда. Тут один із комнати заглядає, питає її Ти скоро чи ні? Вона мені, дівушка, прийде завтра. Я їй не прийду, мене ж завтра уриють, і реву. Тоді цей із комнати підходить до мене і гладить по голові. Так ласкаво, розпитує, що сталося, чого я тут реву. Урод. Це був цей Енкі, дурак. Він мене і втішав, і завів до компанії, і налив мені. Я випила. Як маленька йому все розказую, дура, а потім тільки брик підмішав чогось у горілку. Ну, а вже проснулась, сама понімаєш, не человеком. Вже вони наді мною провели той свій обряд дурацький. Ну, ти понімаєш, про що я. І все. Може, воно й на краще, Наташ. Ти що, не понімаєш? Там жизнь була. Як хоч, так і живеш. Можна в будь-який момент усе поміняти. А тут все. Привіт!» Випустять, як пса погулять, сигарет купить, дівок побачить, Настю малу мою провідать, як там її мамка воспітує, глянуть. Так ідеш по городу. І деньги є, і все, що хоч, а нічого не хочеться. Чого? Бо кончений чоловік. Раніше хоч якась перспектива була нормальною жінкою стать. Он дівчатки замуж повиходили і, і породили. І нічого, живуть, і умруть, як люди. А тут що? Виходні тиняєшся, як дура. Робота. Тоже мені робота, водить всяких олухів, да слідить, щоб тут усе нормально всюди. І якщо що не так, ти завжди винна. А якщо все так, так то їхня заслуга, що так усе класно придумали. І виходу ніякого.